Коли в мене постало питання віддавати сина в школу, яка близько біля мого будинку, чи віддавати саме в школу, де я працюю, роздумів було багато, і роздуми були довгі. Коли я все-таки вирішила віддати сюди сина, я просто переживала, що до нього буде таке ставлення, що це вчительська дитина, я цього не хотіла. Я не хотіла, щоб його жаліли. Я хотіла, щоб ставлення до мого сина було на рівні як до інших дітей. Я ось цього я боялася. І я хотіла, щоб мою дитину сприймали такою, яким він є. Коли мій син йшов до школи, він знав, що мама там працює. І я певним чином, напевно, зробила помилку в тому, що я йому сказала, що ти маєш бути у всьому найкращим. Чому це була помилка? В тому, що він в певний період він боявся. Він боявся, а раптом я маму в чомусь розчарую. І коли в нас, наприклад, там були завдання, там виконати щось потрібно було виконати, і він каже: мама, це ж потрібно виконати. Кажу: син, ну то ж нічого страшного, ну ти як не виконав, ну буває. Ні, і в нього такий був страх, переляк в очах, як це так, то ж я ж повинен це виконати. І я потім кажу: ні, це неправильно, просто я перекладаю все на нього, це ж дитина. Я забираю тоді частину в нього цього дитинства. Він не повинен за це переживати. І я тоді кажу: нічого страшного. І ми якось так от потрішки ми це перебороли. Доброго дня, шановні діти! Добрий день! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами розпочнемо урок української мови. В якому настрої? Веселому. Веселому. Радісному. Ще? Цікавому. Цікавому. Добре. Інтригуючому. Так? Добре. Я просто боюсь, якщо, наприклад, я почну підвищувати голос, то діти звикнуть до цього. Ви розумієте, а якщо діти звикають до ось такого тембру, вони просто потім не сприймають. Це у нас не в початковій формі, тому ставимо його у чоловічому роді осінній. І це буде м'яка гука. М'яка? Я думаю, що це тверда група. Добре. Є, дякую. Я завжди провожу паралель з життя, з того, що їх оточує. Я не наводжу якісь приклади з підручників. Я весь час намагаюся їм спочатку своїми словами. А потім вже от ми вчимо правило, ми читаємо з підручника визначення. Там сухі терміни, їм це важко сприймати. І знову ж таки, ми переходимо по суті весь час на практику. Не забувайте, що речення має бути не з трьох слів, так? З чотирьох. Найголовніше – це, щоб вони могли побачити це навколо себе. Ось ті іменники, ті прикметники, ті дієслова. От ми, вивчаючи тему дієслова, їм це було важко. Важко, що робити. От оце питання дієслова, от на яке питання відповідає, що робити, що зробити. Діти, а назвіть приклади. І тиша в класі. Діти, а що ви найперше зробили, коли ви прокинулись? І вони починають. Я встав, я одягнувся,
я поснідав. А це, кажу, це все дієслова, тому що це слова, які провокують вас до дії. Дерев'яний. Ну, це тверда група. Чому? Дерев'яна, тому що закінчується на твердий, приголосний. Тільки дізнавшись ще майже 2 роки тому, що мені дають години у цьому класі з Олею, ми одразу якраз так співпали, що були курси у Львові. Їх організовувала Потимко. Ми туди поїхали. І вона дала нам поштовх. Поштовх до того, як працювати з такими особливими дітками. Нам потрібно в початковій формі, так як тут навіть відмінок змінений. Так. Це домашній. І це м'яка група. М'яка група. Ви розумієте, це має бути бажання. Це має бути внутрішнє бажання, це має бути внутрішнє відчуття, що ти цього хочеш. Якщо це робити через силу, самі розумієте, що результату як такого б не було на сьогоднішній день. Будь ласка, не підглядаємо. Погляньте, будь ласка. І назвіть якомога більше прикметників. Оля. Він зелений. Так. Він ребристий. Так. Він жирафовий та належить гусям. Угу. Він сонцелюбний. Так, молодець. Він бруньковерстальний. Аня, знаєш що? Я точно не знаю, але може це бути листок. Листок, правильно? Так. От ви бачили, на сьогоднішньому уроці ми робимо малюночки, знову ж таки, але по контуру їх наводимо, щоб Оля по контуру могла на дотик відчути, який це предмет, і от ми на уроці його описували. Сьогодні я надрукувала, сьогодні я там щось намалювала, обвела, дала Олі, а, наприклад, вона це не зрозуміла. І таке в нас було. Значить, думаю, щось там було не так. Ще раз пробуємо, ще раз щось змінюємо. У тексті вам потрібно знайти прикметники і написати, до якої з груп вони належать. Я декілька разів починала вчити Брайль. Коли я починала, це коли приїхала після курсів зі Львова. Але потім я для себе зрозуміла, що просто вивчити букви – цього замало. Замало в якому плані? Ти маєш цим користуватися. Якщо ти тут вивчив, на завтра, через тиждень ти його забудеш. Це було дуже довго. Поки одну літеру, другу, третю. Потім забула, яка там кома, а який там знак оклику. І ось це все, воно просто напрацьовується. І як тільки ти починаєш набирати, пальчики відчувають. Вже просто запам'ятовується хід. І все. Але головне просто, щоб весь час це було в русі. Чим більше до мене ставляться з нормального Толі як Оля, тим мені краще. У мене багато вчителів, які бачать мене вперше. Ой-ой-ой-ой, куди так швидко? То я їх залишаю на першому поверсі, сама біжу до третього, чекаю. Не люблю лишньої уваги, не люблю, що там Олічка, ручечку, ножечку підніми туди, ножечку підніми сюди, ножечку. А ти туди культяпочку, а там ручечку, а там лобічок. Ой, Боже, ти вдарилась, кажу. Да, тату, кров'яка потекла. Зараз лежу і все буде добре. В класі у нас є незряча дівчинка. Дуже-дуже хороша людина, яка може допомогти. І ми зразу з нею подружилися і до сих пір ми з нею тримаємо дружні контакти. Ми деколи ходимо в їдальню, деякі діти водимо її в їдальню, щоб вона їла і дружимо з нею. Вона сильна духом і попри те, що вона не бачить, вона займається співом, катається на конях, допомагає тваринам. Коли ти приходиш у цей клас вперше,
і ти розумієш, що ось є особлива дитина, що потрібно звертати особливу увагу. Але зрозумійте, особлива увага не в тому, щоб жаліти, а особлива увага в тому, щоб доносити матеріал і навчати трішечки по-іншому. Що я хочу від дітей ще, щоб вони, навіть якщо відповідь і невірна, так? Але щоб вони були впевнені. Щоб в них не було ось цього страху, а раптом я помилюсь. Кажу, і що станеться? Кажу, я теж допускаю помилки. Кажу, я щось можу не виконати. Ну, це все нормально, це все природньо. Кажу, ви виростете, все одно щось десь буде не так. Кажу, просто будьте готові до цього. Я б не хотіла бути вчителем, який іде на роботу, тому що потрібно. Для мене ця робота – це мрія, яка стала реальністю. І коли я чула, та я йду в педагогічний, бо просто нікуди не поступив. Це для мене настільки було образливо. Ну як це так? Ти йдеш, тому що ти кудись не поступив. І потім я прекрасно розуміла, що та людина вивчиться так само, як і я. Вона здобуде такий самий диплом, фах, і вона ж теж прийде в таку школу, такий заклад і буде навчати дітей. Ніхто не каже, що там ми будемо, скажімо, якимись науковцями, так? Ми виховуємо зараз дітей, а потім відправляємо їх в доросле життя. Ми готуємо їх до цього дорослого життя. І просто хочеться, щоб відчути себе частинкою тієї дитини, яка була колись, коли сиділа за партою, а потім ти зустрічаєш вже дорослу, сформовану особистість, яка тебе пам'ятає. Але там щось там нам казав. От я думаю, ну для мене, напевно, зараз оце буде той результат. Як там на дистанційному? Добре. Нормально. Ну ти виходиш, молодець. Ну мама знає, що я пропустив. На цьому тижні, подивіться, я, напевно, не буду з вами виходити.